Вітаю на своєму каналі шановних садівників. Продовжую цикл передач про сад без догляду. У нас сьогодні 22 серпня 2023 року. Зараз ми знаходимося в занедбаному саду на підщепі М9. Схема садіння 4 на 2 метри. Отак він зараз виглядає. Трава по пояс. У нас дуже було спекотно. Останніх два тижні було десь біля 32, 31, 33. Ось так виглядають яблучка у нас на 22 серпня. Дерева, бачите, 5-6 метрів висоти. От. Калібр середній десь 50-55 міліметрів. Отака якість плодів. Де-не-де з паршею, але в цілому яблучка непогані. І досить чисті. Багато в кого в індустріальних садах, які кропляться, якість плодів навіть гірша, ніж цю, що ми зараз спостерігаємо. От. Звісно, якби була обрізка, був би калібр більше, але і так, при цьому навантаженні десь 25-30, а десь і більше кілограм, я вважаю, що калібр 50+, це непогано. Бачите, самі себе пронормували. Плодожерки не видно ніде. Парша де-не-де є, але зовсім не критично. Зовсім не критично. Який можна зробити висновок? В Вінницькій області, не дивлячись на посуху і відсутність хімічних обробок, навіть на карликовій підщепі дерева вмудряються давати непоганий врожай. Звісно, на ринок їх навряд чи повезеш, такі яблука, скоріше на сік. Але на сік у нас зараз 3 гривні. Щоб порахувати економіку, навіть 25 кілограм по 3 гривні, це 75 гривень з дерева. Ну от. Досить непогано. Непогане сокове яблуко. Зараз підійдемо до груші, покажу вам, як виглядає груша без догляду. Бо з яблуком все нормально. Що Айдарет, що Голден, що Джона Голд. Яблучка чистенькі, їстивні, органічні і ніяких таких капітальних проблем я з ними не бачу. Прогнозую, що калібр буде 65-70 на осінь. Так, груша. Видно, що занедбана, суха. По листям видно, що нестача вологи. Трошки. Але, не дивлячись на це, грушки є, калібр десь біля 100 грам, десь більше, десь менше, але в цілому 100 грам є. Не пам'ятаю, який це сорт у нас, ну щось, мабуть, зимове. Зрушує все в порядку. Поруч усьо ще одна зимова груша, якщо я не помиляюсь, це у нас черемшина. Ця зогнила, ці нормальні і, скажімо так, не сильно відрізняються від тих, що в мене обрізані і политі. Да, трошки дрібніше, але врахуйте, який тут врожай. Дерева заліплені, просто заліплені плодами, дивіться. На кожному дереві десь 15-20 кілограм грушок. Плодожерки нема, парші мінімум, урожай є. Тобто, якби покосили буряни і обрізали, вже б ситуація кардинально була б краще. Якби дали трошки добрив і полили, це була бомба-ракета. Так що висновки робіть самі. Я за вас їх робити не буду, але поки що ситуація така, що в Вінницькій області з мінімальним доглядом вдаються яблука і грушки навіть на карликових підщепах. Отака ситуація у нас на сьогоднішній день по фруктам. То, що ціни нема, це, звісно, друга проблема. Ну і грушки ще, звісно, якщо не добирає калібр, вона не буде така смачна, як яблуко. Бо яблуко, що 65, що 75, смак плюс-мінус однаковий. А от для груші важливо все ж таки мати калібр, щоб отримати смакові якості. Так що грушку бажано було б все ж таки різати. Але мати 20 кілограм грушок, хай навіть калібром 150 грам, я вважаю, це досить непогано. В принципі, все, що хотів вам розповісти,
З вами був Михайло Шемчук, серія «Сади без догляду», 22 серпня 2023 року. Дякую всім за увагу, мира, добра, всього доброго, до побачення.